Сидят дети. Жора, Жора. Где ты? А подарунки? Сюда. Зараз подарунки будут. До каждого из вас подарунки. Слухайте. Дуже важливо гарно навчатись. Я зараз буду англійською говорити зі всіма, тому що англійська мова та також дуже важлива мова. Хтось розуміє трошки англійську? Ні. Do you understand English? Yes! It's very important to study English. It's to understand, to talk English. I talk right now to our champions. I guess. I took... Evander, can you stand up, please? I guess, Evander, he's champion not just inside the ring. Він чемпіон не тільки в рингу. Evander champion, I guess it's Evander have more children than anyone of us. And children love him so much, and everybody, you know what, it's, give him so many medals. Kiss him, love him. The children feel that. Зараз дівчата, the girls, ці дівчата також були маленькими, як ви, і також мріяли. Знаєте, що вони принесли зараз з собою? От. Зараз вони принесли з собою, знаєте, що це таке? Це найважливіший пояс у світі. Їх завойовують спортсмени, коли боксують. Ці дівчата, вони такі ж, також були маленькими, як ви, мріяли, а зараз вони зірки, світові зірки, їх знають в усьому світі. Тому що вони зараз володіють такими поясами, які вони принесли вам показати. І можете побачити. Це золотий пояс, золото, про який мріють всі у світі. Мільйони хлопчиків і дівчат. Can you explain some stories from your life? How you dream to be the star, to the champion? For children. I started boxing when I was 12. Вона почала, коли було 12 років. And I saw it on the television and I wanted to become a champion. So I tried very hard. Вона бачила бокс тільки по телебаченню і тренувалась дуже сильно для того, щоб стати чемпіоном.
took me 10 years to achieve this goal, but you can achieve everything if you believe in yourself. So. 10 років тренувалась тільки для того, знаєте, 10 років кожного дня рано вставати, кашу їсти, бути гарно вчитись і тренуватись для того, щоб отримати цей пояс. Браво. I was told as a young girl I couldn't do anything because I was a girl. But because I had family who believed in me and I worked really hard, I was able to do anything I put my mind to. Let me translate. Вона також була маленькою дівчиною, також мріяла, щоб стати, і також дуже важливо. Мріяти важливо, але важливо також наполегливо працювати, щоб мрія стала реальністю. І вона мріяла про цей пояс, і зараз вона його принесла для вас показати, який вона гарний пояс. ESNEWS, you know what? У цього дядько, бачите, хто став? Tell them if they want to get big and strong like me, they have to eat their vegetables. Якщо ви будете... Which one of vegetables? All of them. Хто хоче бути таким сильним, і сильним, і большим, таким сильним, як ESNEWS, ви всі повинні їсти дуже добре. Ленокс каже, що дуже важливо вчитись добре. Якщо буде хтось погано вчитись, ви рости не будете. У нас всі добре вчаться. Lennox, you have 4 children, yeah? Yeah? Yes. Lennox, у Lennox'a 4 дитини. У мене 3. Lennox мене переміг. У Івандера 11. Скільки це буде? 11. 11 дітей. That impressed them the most. I want to tell these kids that got very difficult too. You have to keep asking for help. Can you help me get to the next place? If you don't understand, ask for help. I'm always here. Give your hand out. Can you help me? Он дуже важливо. Якщо у вас щось не виходить, ще одна порада від чемпіона. Якщо у вас щось не виходить, ви завжди повинні звертатись за допомогою. Не стісняйте цього. Якщо потрібна допомога, ви повинні до дорослих звертатися і кажіть, будь ласка, мені допоможіть. Ви зрозуміли? Так. Да. Якщо щось не виходить, потрібно звертатися за допомогою. Діти, ми все зрозуміли. Так. Да. Знаєте що? Один із таких поясів. Дівчата, хлопчики, слухайте, я зараз щось таке. Це подарунок до всіх до вас. Це зелений пояс, який залишається у вас. Цей пояс можна буде потрогати. І цей пояс, він символізує, знаєте що? Хто хоче чемпіоном бути, повинен наполегливо працювати, і всі ваші мрії здійснюються. Якщо ви підійдете до нього, задумаєтесь про свою мрію, покладете руку на пояс, і будете мріяти, і ваші мрії зможуть збутись. Він волшебний, як сказати українською. Чарівний. Цей пояс чарівний. Чарівний. Збувається? Не віриш? It's a miracle bell. It's true. Yeah. Yes. All wishes. No, you know what? Children, діти, але цього недостатньо мріяти. Якщо ви покладете руку, потрібно ще після мрії ще наполегливо працювати.
і ваші всі мрії зможуть збутись. Ми залишаємо цей пояс біля вас. І цей пояс має кожний чемпіон, який зараз прийшов сюди. Мама. And we come here because we love you very much. We come here because we love you very much. Вони прийшли зараз, ці чемпіони, тому що вони вас дуже сильно люблять. І вони принесли зараз подарунки. We have to open the boxes because they ask which the presents more. We want to see the presents. This is really inspiring, but it's also very sad because I feel bad for these kids, you know, what they have to endure in life. Mike Tyson has the story when Ali came to talk to him at the juvenile hall that inspired him for all his life. After the presents, it's some proposals. We sit here together, some people stay, and we make pictures together with the children. Evander, you do these things back home too, where you go visit people and kids and stuff? Of course I do. And same recept, everybody's so happy to see you? When people see you too much, Kids are adorable. They're awesome, yeah. You always have to give back to the kids because you don't get to choose what cards you get. Can I hold your seat? Can I hold your seat? Can I hold your seat?